Кам'яні вишиванки у текстилі. Майстриня Тетяна Болгарова відтворює у гобеленах кам'яні вишиванки, які є візитною карткою нової Каховки. Для мене особисто це таким чином віддячити Херсонщині за те, що прийняла нас сином кримчан важкі часи, коли нам було дуже важко. Ми змогли жити, я змогла займатися керамікою, тому хотілося б, щоб цей проєкт став такою символічною подякою. Через тимчасову окупацію Херсона Тетяна Болгарова переїхала до іншої країни. Ці роботи для неї – можливість нагадати людям про красу та різноманіття херсонської землі. Я якось звернула свою увагу на вишивку, на килимову вишивку. Подивилася матеріали в інтернеті. І потім якось воно так сталося, що згадалися мені кам'яні вишиванки Нової Каховки. Це архітектурне чудо в Новій Каховці. І захотілося це втілити в текстилі, щоб люди побачили українські орнаменти, красу українського міста. Матеріали та обладнання для створення гобеленів майстриня купує за власні гроші. Зараз працює над другим гобеленом. Всього жінка знайшла у мережі та замалювала близько 20 кам'яних вишиванок. Для виготовлення однієї вишиванки було витрачено 7 днів натхненної праці, хвилювання, вийде, не вийде, тому що я це робила вперше, ну і 9 кілометрів пряжі. В Новій Каховці кам'яними вишиванками прикрашені більше 180 будинків. Візерунки не повторюються навіть у межах однієї споруди. Орнаменти створила група малярів-монументалістів на чолі з Григорієм Довженком у 50-х роках 20-го століття. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.